Учні американської школи в штаті Флорида вперше після стрілянини повернуться на уроки. Тепер будівля, в якій навчаються близько 3 тисяч студентів, буде з додатковою охороною. У цій школі в Паркленді на День Святого Валентина 19-річний юнак застрелив 17 людей. Хлопця виключили зі школи торік за погану поведінку. Я хочу бути останнім батьком, дитину якого вбили у цій країні. Це вже будуть не ті коридори, не ті усмішки, що були раніше. Насправді буде тяжко вчитися в школі, де вбили 17 людей.